Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 26 березня орієнтовно склали. Особового складу – близько 16 тисяч 400 осіб. Танків – 575 одиниць, бойових броньованих машин – 1640 одиниць, артилерійських систем – 293, РСЗВ – 91 одиниця, засобів ППО – 51 одиниця, літаків – 117, гелікоптерів – 127, Автомобільної техніки 1131 одиниця, кораблів катерів 7 одиниць, цистерн з ПММ 73, БПЛА оперативно-тактичного рівня 56, спеціальної техніки 19, пускових установок ОТРК та РК 2 одиниці. Підрахунок триває.